Дух Різдва наповнив цими днями Ужгород. Містяни святкували в кращих традиціях своїх родин. Традиційне куття, колочена фасоля, киричун, гриби, капуста, риба. А вареники з картоплі? І вареники з картоплі. Традиційні 12 страв, як у нас одна, коли Настя ще була маленька, вона одного разу спитала, якого янгола ми зараз їмо вдома, в родинному колі, а потім поїдемо в село колядувати. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, радуйся земля, син Божий народився. Я і словачка, мой муж українець, ми на Словакії двакрат славимо, 24-го і 6-го. Но мой муж тенто рок не був вдома, мусить бути тут. Я прийшла за ним, так ми раді, що ми спали. Класика, як є смачанка, пельмені, ну, з грибами, з капустою, або з картошкою, таке, ну, посидімо. Ну, зустрічаємо Різдво в церкві, тобто ми збираємося в церкві, де прославляємо Бога. В колядках, у віршах, дітки маленькі, вони вже навіть, ну, два рочки, вони вже розказують вірші про Христа. І рішилося побажати нашій Україні, щоб на першому місці це не було, якби Різдво Христа тільки на столах, ну, в салатах, там, в олів'є і шубах і так далі. Щоб ми не забували пам'ятати, що Христос народився для нас у наших серцях, і щоб ми його прославляли піснями, а не тільки їдою. Для більшості закарпатців Різдво – це сімейне свято, отже це можливість зібрати всю родину за святковим столом, аби колядою прославити народження Ісуса Христа. Кожна та пісня, вона в такий надзвичайний спосіб відкриває ту близькість Бога і Божу любов. Я думаю, що найголовнішими тими речами нашої традиції є те, що ми колядуємо, є те, що ми збираємося разом, є те, що ми вінчуємо один одному щасливого Нового року, щасливого Різдва, але в особливий спосіб того Божого благословення, щоб Бог був присутній в нашій сім'ї. Найважливіше є, щоб кожна людина, кожен християнин знайшов дорогу до церкви, до Господа, щоб дійсно покаявся, відкрив своє серце для нього і щоб Господь могов нам дати то благословення. Тільки гріх в нас може бути тим, що закриває людину, що людина не прийме. Так що я думаю, що це є найважливіше – святкувати з Господом. Чимало ужгородців та гостей міста завітали у Христово-Здвиженський кафедральний собор, що на вулиці Капітульній, на різдвяну літургію. Чаяй, Христе Боже наш, і тебе славу воссилаєм собезначальним Твоїм Отцем і всесвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині присно і во віки віков. Традиційно всіх вірян привітали з різдвяними святами священнослужителі Мукачівської греко-католицької єпархії. Гарного духовного сімейного затишку. І щоб в кожній нашій сім'ї дійсно відчули те, що Бог є близько, що Бог є з нами, щоб ми мали відкрите серце і вміли нести добро іншим людям. Нехай Боже дитятко принесе багато-багато радості в кожну нашу сім'ю, принесе мир в нашу країну і благословляє всіх нас. Щирого серця бажаю цієї злагоди всім. Молюся за нього, так як молимося в наших церквах, так як моліться Вселенський архієрей Франциск, який згадав улюблену країну в своєму новорочному вітанні і бажаючи мир і злагоду. Я переконаний, що більшість людей бажає цього миру, християні молимося за нього, і що прийде година, коли дійсно запанує. Нехай Боже благословення зійде на всіх вас. Благословення Господнє на вас, того благодаттю чоловіколюбим, всегда нині прісно і во віки віков. Амінь. Христос рождається, славімо Його.